шапки, шрова потякаю сказати. У святковий день жіночий, тільки но розплющу очі, на бабусі побіжу, привітаю, я ж кажу, що люблю і жістяну, бо пікуючи за мною. Бабуся з нами виграє, перед сном казки читає. Дідари посмолити, дуза, ми пошли релізи. Сестрою так писемо з тобою. Ми щодня будемо казати і букати дарувати. Так, ну давайте ще бабусь привітаємо пісенькою. Діма, а ну давайте приготуємось для пісеньки. Ah!
конкурсанти вже не можуть дочекатися результатів нашого конкурсу. Журі готові вже? Да. Давайте, дівчатка, ось тут іще раз станемо, нехай всі на вас подивляться. Журі тут нам приготував вирок, ми їм трішки допоможемо. Ну, а ви нагороджуйте, як справжні чоловіки. Їм, мабуть, було дуже важко оцінювати таких дівчат. І що ж вони вирішили? Усі дівчата були дуже красиві. Учасниця конкурсу нагороджується за звання міс пластика Шахіджанова Агнеса. Агнеса, йди! Агнеса, то тобі, немає! Присвоєне звання міс чарівність. Нагороджується Камишова Елея. Єлєєчка. Учасниці конкурсу присвоєно звання міст дзвінки і голосочок. Єрмак Маша. Присвоєно звання міс глядацьких симпатій. Нагороджується Малкова Тетянка. Присвоєно звання учасниці конкурсу Крилих Варвара за міс фантазії. Присвоєно звання міс моделька. Учасниці конкурсу краси нагороджується Малиш Евелін. Ось і підійшов до завершення наш конкурс краси. Але ми не прощаємося з вами. Ми говоримо вам до зустрічі. Дорогі наші, будьте завжди такі молоді, щасливі та ніжні. Ви можете бабусі, мами потанцювати.